Серега, ты стоял, чтобы еще раз. Почерни. Какие у вас есть такие он даст? Все каждый его переболит, то второй будет. Поехали еще. Они сейчас тут будут до обеда тусоваться, пока все. Да, потом дальше. Да, там же ж, там уже Костя с Сашей, все едут на родину. Здесь не помню, что это что-то. Сашу не после есть. Ну, шоковки большие, но да. Вот мы зараз и четвертом мы определяемся, из-за того, что туда ехал. Алло, алло. Он официально приложил. Там совершенно верно, да. Телефон. Да. Поліція Чернігівщини розслідує обставини смертельного ДТП автобуса з вантажівкою. Сьогодні близько 8 ранку до поліції надійшло повідомлення, що поблизу села Киселівка Чернігівського району зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. Наразі відомо про 11 загиблих та 8 травмованих людей. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції, рятувальники та медики. Нині поліція розслідує обставини ДТП та проводить необхідні слідчі дії.